Художник – це людина, яка бере натхнення звідусіль. Це певною мірою чарівник, адже йому вдається зупинити мить, щоб незабаром перетворити її у вічність. Саме так характеризує митців пензля відомий калузький художник Василь Цапів. Я радію, що образотворче мистецтво живе. І люди, які творять, живуть. І радіють життю, і радують тих, котрі не в змозі творити, але в змозі відчувати красиве створене людьми. На виставці експонується близько 50 творів мистецтва, як іменитих майстрів пензля, так і молодих художників. Багато молоді, нових імен багато, і це радує, що калузькі художники розвиваються. Що таке мистецтво? Це самовираження, тобто себе виразити, свої настрої, свої почуття, свій світогляд. А хто себе не виражає, більше так, ну, через копії, через старих майстрів, ну, це вже, звичайно, тінь того автора, якого він подражає. В експозиції представлені в основному пейзажі та натюрморти. Милує око бузок Йосипа Кравця. У мене бузок і соняшники. Нема року, щоб я їх не намалював, я їх на дачі маю. Цікавими є роботи Вітольда Левицького. Є художники, які мені імпонують і, в принципі, на яких я орієнтуюсь. Це Кел Марін, це, я точно не питаю, як її фамілія там читається, бо то по-англійськи. Крістенсен, якщо я не помиляюся, з Канади. Тобто є орієнтири, на які я дивлюся, звертаю увагу, які мені подобаються, відповідно, я намагаюся в такому стилі щось працювати. Загалом усі роботи доволі природно виглядають своєрідним колористичним калейдоскопом. Мені дуже приємно було постояти біля картин багатьох наших художників, знаних, менше знаних. Є полотна, які просто стоїш і ніби дихаєш, чисте гірське повітря. Я дуже люблю такий вид мистецтва. Чимало калузьких художників з нагоди професійного свята були нагороджені грамотами міського голови та управління культури, національностей і релігій. Загалом організатори виставки сподіваються, що її, як і в минулі роки, відвідають численні глядачі. А сама експозиція не залишить байдужим нікого з відвідувачів, адже, як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал «Раї».